Я заранее сюда. Да-да-да. Блин, надо лучше сбиться. Таким ход. Так. По колено. На завишу. Тормоза відпусти! Відпусти тормоза! Гарі, вони медленно. Не газуй! Да. Не газуй, блядь! Та скинь за дерево, на дерево не сидіє. Тормоза пусти! Блять, там на... Дети, давай! На цій резині воно хвіло пусть. Вже слабенько. Навряд. На цій резині воно побудуть, воно поки не йде. Охерень. Бачите, ви, ні штуки бо... Тормоз! Давай, блядь.
перемотай. Перемотай, я дай потрошки включай. Включай колеса. О. Туда дальше, блядь, тут вже проїхало. Ви нормально дотягнувся вище, ти прямо куди? Ні, тут прямо я не поїду, ще треба ще раз. Іде пусти. Їхав не раз. Їхай, молодець, що ти нам іде? Там стікує. А ти не бачив, у нього спуска скинув? Я не скинув, просто на тормозах лежав. Ну, блядь, як ти попасив, пусти туди зайшов. Це з першої горки? Лебедкою тяни, бо скинь. Лебедкою, бо сраку зачіпиш. Якщо кидаєш...